Нова вартість проїзду в маршрутках чекає на Чернігівців вже за 2 місяці, а оновлення транспортного парку – протягом наступних 5 років. 2 тижні тому були проведені конкурси на нову маршрутну мережу обласного центру, та за їх підсумками укладатимуть угоди. Ми 10-го числа підпишемо договори з управлінням транспорту і зв'язку по новій транспортній системі, в якій заложена інвестиційна програма по обновленню подвижного составу. І все це, звісно, як-то ляже на тариф. Тому, я думаю, в кінці февраля, початку марта, можливо, повищення тарифу. В нових угодах закладені інвестиційні складові, зокрема, установка валідаторів для безконтактної сплати за проїзд, GPS-моніторинг транспортних засобів, який дозволить бачити на зупинках, коли саме буде автобус, форма одягу для водіїв та кондукторів. Подорожчання торкнеться і міжміських перевезень. Обґрунтовується збільшенням зарплати, податкових відрахувань, ростом цін на газ та дизпаливо. Будь-які змінення, які відбуваються, тобто подорожання топлива, основних составляючих тарифу, вони, звісно, будуть приводити до повищення стоїмості проїзду. Як саме підвищиться вартість, прогнозувати ніхто не береться. Тим часом пресвідомство Чернігівської міськради сьогодні оприлюднило інформацію про зміну автобусних маршрутів в обласному центрі згідно з відповідним рішенням міськвиконкому. Так, маршрути номер 28 – вокзал вулиця Тичини, номер 34 – вокзал завод «Автодеталь» та номер 38 – вокзал «Сіверянка» ліквідовуються. Об'єднуються автобусні маршрути номер 26 – вулиця Яськова-Яцево та номер 32 – Волковича технологічний університет, в один – номер 26 – вулиця Волковича-Яцево. Також об'єднуються маршрути номер 25 – стоматполіклініка «Хімволокно» і номер 31 – вулиця Одинцова, вулиця Ціолковського, в один – номер 25 – вулиця Захисників України, «Хімволокно». Крім того, внесено зміни до схеми руху автобусного маршруту номер 3 – проспект Миру, Дачі, Киїнка. Він продовжується від проспекту Миру до зупинки «Епіцентр».